Чергова пекельна ніч на Нікопольській, для Нікопольської та Марганецької громад Дніпропетровської області. Рашисти вели обстріли градами, ураганами та важкою артилерією. Загалом по Нікопольщині вдарили 30 снарядами. Про те, як громада пережила ніч і загалом про ситуацію, поговоримо з Євгеном Євтушенком, головою Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пане Євгене, розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію на тепер і от, власне, про наслідки от цих останніх ударів. Ситуація, як і була, вона є тривожною. Ми фактично є прифронтовою територією, де на дистанції від 5 кілометрів знаходиться ворог. Останній тиждень я би хотів відмітити те, що вони вражають абсолютно хаотично всі території району, використовують при цьому весь доступний їм спектр військової техніки, починаючи від ствольної артилерії, закінчуючи РСЗВ, ураган і град. Невибіркові дії – це, на жаль, вражено багато житлових будівель. На жаль, ми маємо нових поранених, ми маємо нових госпіталізованих, ми маємо нове зруйноване житло. Ну, тобто війна Росії проти цивільного населення району продовжується, як і проти всієї України. Скажіть, а чи от встигають своєчасно реагувати на все це, от рятувальні служби, чи вистачає ресурсів, людей, от, чи вистачає техніки? Наразі вистачає ресурсів і, знаєте, погода лише стримує. Скажімо, є певні моменти, коли бригади не можуть виїхати працювати у зв'язку з тим, що або ожили діє, або розкисає земля і не можна під'їхати, скажімо, до об'єктів, які потребують ремонту. Загалом бригади всі на місці працюють, і я би хотів відмітити майстерність і аварійних служб, газових, електромереж, водомереж. Всі працюють на досить високому рівні, всі розуміють свою відповідальність і кожен працює для того, щоб наш район тримався і жителі мали хоча б якісь базові блага на цій території. А чи допомагають сусідні громади? Чи от, власне, справляєтесь своїми силами? Я би сказав так, у нас є декілька джерел допомоги. Перше джерело – це обласна військова адміністрація, вона допомагає там матеріальними ресурсами, нам адміністративним ресурсом допомагає. Багато працюють волонтери у нас, ми активно залучаємо і продукти харчування, і одяг бувшої вжитку, тобто ми допомагаємо людям закривати їх основні потреби. Є така, знаєте, самопоміч, є самоорганізація, на території знаходиться багато громадських організацій, які не залишаються осторонь цієї біди. І так разом всім миром ми долаємо ці наслідки, долаємо цю війну, йдемо своїм шляхом, йдемо ми до перемоги, і це однозначно. Нам важко, нам, знаєте, це морально тисне, скажімо так, і багато людей, скажімо так, вони погано витримують цей тиск, але основний масив такий людей, основний кістяк, він розуміє, куди ми йдемо, він розуміє, що нам робити, і ми розуміємо нашу мету – це перемога України у війні з Росією. Пане Євгене, от від цих щоденних обстрілів, в першу чергу, найбільше страждає цивільна інфраструктура. Розкажіть нам, будь ласка, як багато людей залишається зараз без домівок? Дуже страждає цивільна інфраструктура. Це мова йде і про сільські території, де страждають будинки жителів, які вони роками будували. Страждають в містах багатоквартирні будинки, залишаються без дахів, залишаються без вікон. Дуже багато пошкоджень має взагалі житловий фонд. Це питання вирішується спільно з місцевою владою, тобто органи місцевого самоврядування допомагають людям закривати вибиті шибки, допомагають витратними матеріалами. Ми намагаємося в співпраці, знову ж таки, з органами місцевого самоврядування розселяти людей, хоч якийсь давати притулок тим людям, які взагалі залишились без даху над головою. Так ми працюємо на сьогоднішній день. От ви кажете, що вдається швидко реагувати, вставляти шибки, там, двері. А скажіть, будь ласка, наскільки от швидко вдається от реагувати на такі моменти для того, щоб відновлювати? І взагалі, чи вдається відновлювати інфраструктуру? Ну, знаєте, я би хотів заакцентувати увагу на тому, що шибки ми не вставляємо, бо обстріли тривають, і це було б, марнотратством, бо вони розіб'ються дуже швидко.
В основному йде співпраця органів місцевого самоврядування з благодійними фондами і закупівлі з бюджету тривають. Ми закуповуємо листи ОСБ і розподіляє їх самоврядування між людьми через квартальні комітети, через голів ОСББ. І це вже, знаєте, така є жарт такий сумний, мабуть, сумом в очах. Це Нікопольське скло, це лист ОСБ в віконному проємі. Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація з енергопостачанням та комунікаціями? Періодично вони потрапляють під огонь, під вогонь противника. Вони вражаються або вибуховою хвилею, або уламками. Мова йде про магістралі, вірніше, не магістралі, а лінії газопостачання, лінії електропостачання, які йдуть в містах та селах. Але все це оперативно відновлюється наразі. А скажіть, в яких умовах проживають люди зараз? Чи всього вистачає? Ну, як, знаєте, не вистачає, мабуть, багато кому, да всім не вистачає спокою, елементарного спокою, бо ти кожен день живеш і розумієш, що будь-якої хвилини може бути артилерійський обстріл. Перше, що вони забрали у нас, вороги, вони забрали спокій, вони забрали, знаєте, оцей мирний уклад життя. І все це, взагалі, все наше життя тепер будується навколо цих бойових дій, на жаль, і навколо можливих обстрілів, навколо відновлення інфраструктури. Це важко, це достатньо морально важко, але ми намагаємось триматися. А стосовно опалення, чи є зараз от в населених пунктах громади опалення? І, власне, хотів би тут зробити таке зауваження стосовно приватного сектору. Чи от були зроблені превентивні дії, завезені дрова або ще щось для того, щоб там підтримати людей? Є державна програма, і наші громади, які перебувають в зоні бойових дій, отримали паливну деревину безкоштовно. І зараз ця деревина видається людям, вони отримують її для того, щоб закривати ці потреби в обігріві. Є в основному будинки людей, опалюються природнім газом, але є питання по електроопаленню. І от зараз дуже болючі були моменти, коли був блекаут. Наші міста, які знаходяться на береговій лінії, це мова йде за місто Марганець, за місто Нікополь, вони в великій кількості люди мають електроопалення в будівлях. І от декілька тижнів, мабуть, були перебої з теплом в будівлях. Знаєте, можна добре витримати там відсутність, скажімо, світла, там запалити свічку, але відсутність тепла в будівлях – такий дуже жорсткий чинник, який, скажімо, тисне на людину і спонукає її, скажімо так, або шукати інше житло, де є електрика, або якось вирішувати це питання. Ну, скажімо так, це вносить великий дискомфорт в побут багатьох мешканців наших міст. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, спокійного і тихого вам дня. Дякую. Це був Євген... Дякую. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.